Я командир гармати. А я заряджаючий. Я старший навідник гармати. Старший механік водій. В охрані. Я відповідаю за те, щоб гармата краще навелася і коригую після пострілу гармату. Машина може качнутися, трошки може башня качнутися, ствол не так. Я все підкоригував і потім чекаємо, попали чи не попали. Попали, далі накидуємо. У меня, как у механика, работа не тяжелая. Выехать на позицию, застопорить технику, чтобы не было никакого отката, чтобы меньше поправок было уже для стрельбы. И как можно быстрее уехать обратно с позиции. Пьем, завтрак, построение, нарезка задач, обед, ужин и відпочинок. Якщо повезло поспати, то поспали. Не повезло, то у нас происходит корректировка, то есть люди корректируют нас, они находят цель нам. Приходит команда, что вот есть цель, нужно выехать ее отработать. У нас у всех команда до бою. Ми вибігаємо до машин, це приблизно добіжать до машин, ну там хвилину займає. Садимось і їдемо на вогневу В позицію. зависимости от целей. Так, і в зависимості навіть від того, чи достанемо ми до них. Тобто, якщо то буде якесь скупчення піхоти, чоловік 20, то не перспективна ціль. Ми по ній можемо навіть не відпрацьовувати. Але якщо якась тяжка бронетехніка, її багато, вона в одному місці, чому б ні? Время, ну так сказати, воно дуже часто було, ну майже кожні півгодини. Зараз немножко редко стали виїжджати, тому що вони окопались, ну хорошо, и не можем как бы найти их. С полным БК в машине выехали на позиции, отработали. Машина пустая, въехали обратно. Есть малый период времени, мы заряжаем машину обратно и выезжаем. Потому что мы им давали отпор, отбивали их от тех мест, на которых они находились. Це зрозумів тільки аж на наступний день. Перший день взагалі ніхто нічого не розумів, що відбувається, що робити. Ну, Так ніхто не вірить. легкая паника, ну, того була, то только там новости якісь посмотрелся, дальше там у нас, мы тогда, получается, ну, 3 суток вообще не спали. Ну, я как бы вообще в армии состою с 19-го року и, так сказать, ну, в зону ООС виїжджав не один раз, ну, ми там не працювали. А я з 20-го року на службі з ЗСУ, але в зоні ООС був один раз, і теж не працювали. Ну, полігон, ото і все. Служба на контракт, по контракту. Да. Но мы все обучались одинаково, одновременно, потому что призыв один и тот же. У нас также просто проходило обучение, учебные выезды на ППД, на полигон. Выезжали, отрабатывали и обратно. Просто тренировка. Захоче жить, То научишься есть быстро. полигон, ну, можно затупить, можно что-то, можно накосячить. И тебе Учение толком прощают ничего не ошибки. Ну, там можно на своих ошибках учиться. А здесь уже нету той возможности. И здесь уже по времени мы не можем сказать. Можем за 2 минуты навестись отработать, можем за 15 минут навестись отработать. Есть очень много факторов, и работа у каждого члена экипажа, она тоже тяжелая. Большая часть людей научилась этому всему. Вот с 24 февраля у нас практика пошла по максимуму, и там уже ребята показали, кто на что способен. І самих кращих виставили в екіпажі і працюємо досі. Взагалі 4 чоловіки. Командир, він відповідає за машину, також саме він перевіряє, щоб під час ведення вогню все було добре, тобто свій екіпаж все зробив те, що він потрібен зробити. Навідник, він коригує машину в напрямку стрільби, де стріляти. Тобто у нього прицільні пристрої, і він непосередньо здійснює постріл. Заряджаючий заряджає снаряд-заряд, дає дозвіл на постріл, якщо все гаразд. Ну і опять же навідник стріляє.
у старшого офіцера батареї є планшет, з якого йому скидують координати і цілі. Тобто він на карті все бачить, у нього всі цілі, він також може відрахувати, яка відстань. Тобто ми виїхали, поставили бусоль, там така тринога, голова, і по неї спочатку орієнтується бусоль по напрямку стрільби, той самий дальномір. По напрямку стрільби виставляється бусоль, в нього є шкали, тобто цифри, шкали, він її все вирівнює, переводить на машину, диктує координати, оці, по яким він навівся машині, потім я довожусь вже на себе і все. Це саме перші дні, перші 3 дні, коли не спали, не їли, не пили нічого. 23 по 24 лютого ночі ми не спали взагалі. Потім у нас о 5 ранку команда до бою, і ми виїхали на своїх машинах. Весь дивізіон виїхав на своїх машинах непосередньо на вогневу позицію. Потім тікали з окруження, нас в окружение взяли. Доехали до другого пункта, передислоцировались и начали как бы делать то, что нам положено. Выехали на боевую работу, отстрелялись, знищили колону окупантів. І потім нам сказали, що ззаді нас нікого немає. Тобто ззаді нас тільки вже КЦ. Тобто ми одні там залишилися. От іменно в той момент, коли це все починалось, тоді типа страх брав, потім вже секунд через 5 попускали і вже нічого. Потім, коли в підвалі просто сидиш там, ну, так сказати, розслабляєшся і ждеш, ну, що прилетить, не прилетить вже, як вийде. У нас кожен виїзд, ми кожен раз залітаємо в машину, тому що потрібно як швидше зробити свою роботу. Ну, да, бувають проблеми на огневой. З чого попало? Со всего. В основном Нам- ракеты. Ну, ракеты, да, это больше по городам, а по нашим позициям. И 152-е прилетали, и грады, и кассетами сыпят. Ну, все, что можно, но у них есть один минус, они кривые. Вони в основному гатять із ствольної артилерії, РСЗО, тобто гради, це те ж саме касетні, міни розбрасують дуже часто, потім фосфором кидаються силом. Ну, Стреляют наугад. да, они, ну, дурачки. Вот поэтому и страшно, скорее всего, Да. типа, что может и угадают, потому что наугад стреляют. Якщо в мене немає своїх справ, наприклад, такі як попрати речі або щось ще зробити, я ліг собі і в телефоні сижу. Ну, кто чем занимается. Кто, допустим, спортом, кто в телефоне сидит, фильмы смотрит. Найбільше всього заспокоюється, коли спілкуюся з рідною людиною. Можеш на всі теми поспілкуватися, і це тебе заспокоює. Ну, як для мене, це я як в началі був патріотом, так і зараз ним остаюсь. Ну, для мене кожен цей бойовий виїзд, ну, це як я не знаю, там, ну, приятно просто. Мне приятно делать то, что я делаю вообще. Ну, никак не изменилось вообще. Прокидатися з надією, що вона що от, прокинувся, от то і шокування, і кажуть, що все. По домам. А такого нема. Мало Рогань, Харьков. Харків, Ольховка. Купинск. Шестакова, Перемога. Ну і там ще таких багато мелких, можна сказати, пунктів. Теж із-під Харкова видавляли ж їх, коли вони були дуже близько. Це перша неділя, 2. На Салтике, северно. По-моему, ну, ни для кого не секрет, что с самого начала, ну это под Купинском был самый тяжелый момент, ну, это я так считаю, потому что мы знали, что началось, но мы не знали, чего ожидать. Были такие моменты, что
Неизвестно, что будет вот через 5 минут. И говорят, надо и работать. И когда мы уже отходили, все равно говорят, останавливаемся, здесь работаем. И психологически было там тяжело. А морально, физически точнее, нет. Но это та же работа, которую мы делали до 24 февраля. Там говорят, допустим, выпустить. Ну, ты уставший, ты не спавший, не евший. Вот это еще плюс погода, вот это погодные условия. Замерзший. Влияют тоже и очень сильно. И просто иногда у тебя руки опускаются, и ты в основном ты через силу это делаешь, свою работу. Малорогань. Для мене особисто. Я зі своїм екіпажем і з іншими людьми приїхав туди і дивлюсь, там все розбите, і на тебе це психологічно дуже сильно давить. В перший день у мене руки опустилися повністю. Потім якось звиклося, переїхали, все добре. Перед границею, можна так сказати. Там було саме гаряче, тому що бували такі моменти, що виїжджали на вогневу позицію, тільки розверталися, ждали команду зарядити, і біля нас прилітає снаряд. Откатились немножко назад, опять развернулись, и прям в ту точку, там, где мы стояли, еще прилетело. Над нами тогда Орлан кружил. Ничего, слава богу, все обошлось. Потом уехали с дальних позиций, отстреляли их, приехали обратно. И потом нас начали уже обстреливать на нашем месте дислокации. Родными людьми, экипажем, который с тобой выехал. У нас каждый выезд был позитивный. У нас нету такого, что мы выезжаем и страх какой-то хлынет. Нету. У нас улыбаются, смеются. Позитивный Адреналин. ребята. Да. И здесь расстраиваться это не тот момент, потому что в голове может переклинить и неизвестно, что случится. Между экипажем Екіпаж связь есть. спілкується з собою. Но механику не очень, потому что если они там смеются, что-то сделали, мне слышно только смех. И вот это детское, а что случилось, а что произошло? И сиди, выпытывай у них. Були вихідні, тобто неофіційні. Нам не було по якій цілі працювати, от і все. Нам нема по чому працювати, що нам далі робити? У нас техніка справна, почистена, все добре. На день, на два это нет, но в магазин. Вчера в город выехали. В город выпускают иногда. Да. По определенным дням скупиться там. Да чтоб этот черт старый сдох. Все устраивает. Побольше снарядов. Нової техніки. Новая техника. Мати, батько, бабуся, дід, невістка. Семья, невеста, брат, сестра маленький. То все родные беспокоятся. Хоч їм і кажуть, що Хоть и зі мною все нормально, так, було, прилетіло, все добре. Ті гниди від нас далеко, все зо мною нормально, але все одно, якось, їм неспокійно від цього. У мене мати і двоє братів. Мати, брат і сестра. І бабушка. Не виїхали, але чекають. Мої теж не виїхали, теж чекають. Там плохо. Город зараз обстрілюють постійно. Домой поеду. Поїхати додому, всіх побачити. Отдохну. Отдохнуться Выспаться от этого нормально. всего. Выспаться. Та й додому сразу поїхати. І там отдохнуть і виспатися.